Мої вітання усім учасникам конкурсу. Я завжди радий відчути себе частиною чогось красивого і перспективного. Ваші виступи – це ваша творчість, це ваші думки, ваше натхнення. Я вам бажаю усім мати багато вражень і мати багато мову для того, щоб передати свої враження. Ви всі молодці, ви всі маєте продовжувати займатися тим, чим займаєтесь. Я дуже радий тому, що ви не полишаєте ці спроби. І бажаю вам успіху у всьому, що настане в наступному вашому творчому дні. Що стосується моїх улюбленців в цьому конкурсі, так, вони є, але я свідомо не буду називати їх імена, тільки тому, що кожен з тих, хто не буде названий сьогодні, буде мати більше мотивації і більше шансів стати улюбленцем. Всім удачі і будьте здорові!